29-та річниця створення кінологічних підрозділів в системі Міністерства внутрішніх справ. І вже багато років кінологи говорять, що це дуже важлива служба в будь-якій, або це прикордонник, або це поліцейський, і вони фактично застосовуються всюди. При пошуку людей, які загубилися, і під час розкриття тяжких, особливо тяжких злочинів. Дуже набуло актуальності, це саме собаки, які налаштовані на пошук зброї вибухівки, тому ці собаки ми отримали з Нідерландів, з одного з провідного кінологічного центру. Нам цьому допоміг фонд Говарда Баффета. Окремо 4 автівки нещодавно ми отримали спеціально обладнаними кунгами для перевезення собак, службових собак, які обладнані навіть клімат-контролем і подачею води і їжі, тобто дуже комфортні умови. Машина обладнана такими 4 боксами для собак. Тобто по 2 з кожного боку? Да, по 2 з кожного боку. Сюди запригує собачка, відповідно ще одна кліточка, щоб вона не вилазила, але щоб вона могла дихати вільно. Можна робити вентиляцію, можна робити, закривати. Вентиляція і так є. Також в цій автомобілі передбачено грузовий відсік. Тут розташований кондиціонер, якщо буде літо, ми можемо включити. Ось він моментально починає, вже ви чуєте, працювати. Аналог динаміту, але він не несе ніякої, імітатор можна сказати, він не несе ніякої вибухової шкоди. Дуже багато різних запахів, і всі ці запахи, це різні запахи вибухових речовин, фактично, які зараз використовує Російська Федерація під час нападу на Україну. ТНТ, динаміт, тротил, гексоген, пластик, ну, дуже багато видів вибухових речовин. Якщо собака от такі, як нам презентували, то є це собаки енергійні, спеціально для цього заточені, для неї 5-6 запахів, знаєте, це не проблема. Можна навіть і більше. Це спеціальні прорезинені чобітки, які надіваються на кожну лапу собаки. Ось бачите, ми тут 4 чобітки. Для того, щоб використовуватися на деокупованих територіях, де недавно були бойові дії, які засипані там склом, засипані осколками, щоб собака не поранила лапи. Вчора, тому разом ми буквально декілька годин. Поки що взагалі такого толкового нічого не можу сказати. Активна, хороша, добре нюхає собачка. Розуміється, що таке м'ячик, добре грається з апортом. Сідає, позначає апорт, коли знаходить. У кожної собаки є свій характер. І взагалом тренування кожного дня. Якась собака займається кожен день по 8 годин, якась собака займається кожного дня по 40 хвилин, там 3 рази в день по 10 хвилин. Це дуже індивідуально.